Слава нашому Господу, брати і сестри, дорога молодь, дітки. Прийшов час цього вечірнього часу нам розпочати богослуження. Я буду читати з 33-го псалма пару віршиків, і ми будемо молитися. Будемо дякувати Господу, що ми є здорові, живі. Ми благополучно приїхали на це собрання і будемо прославляти нашого Господа. Благословлю Господа во всякої врем'я, хвала йому неперестанно в устах моїх. Господом буде хвалиться душа моя, услышать кроткіє і возвеселяться. Величайте Господа со мною, і превознесем ім'я Його в місті. Я взискав Господа, і Он услышал мене, і от всіх опасностей моїх ізбавив мене. Хто обращав зор к нему, ті просвіщались, і лица їх не постидяться. Сей нищий возвал, і Господь услышал, і спас його от всіх бід його. Ангел Господен ополчається вокруг, боящися Його, і збавляє тих. Вкусите і увидите, як благ Господь, блажен чоловік, котрий уповає на Него. Вставши на наші ноги, ми подякуємо Господу. Велик служили всіх Твоїй милості, Господь, но Твоя милость простерта к нам сьогодні. Ісус, ми ждемо от Тебе благословення. Ми чекаємо, щоб Ти, Господи, всю нашу церкву наповнив Духом Святим, благословив наших братів, які будуть проповідувати, наш хор, який буде співати, діток наших, підростків наших, Господь. Хай буде благословенна рука Твоя простерта кожному чоловіку, а також благослови тих, які не змогли бути в нашому собранні, які сьогодні, може, тільки дивляться, Господи, милосердний, по комп'ютеру. Но я прошу Тебе, Господь, удали болі, удали страдання, а нам, Господь, допоможи вас благодарити ім'я Твоє. Я дякую Тобі, що я можу сьогодні бути в собранні, я можу Тебе славити, нашого Бога. Прибудь з нами, Господь, Україну нашу благослови. Ти бачиш ситуації, проблеми, ти бачиш, народ лікує, Господь, народ просить і молить Тебе, а деякі в строгості, Господь, живуть. Я прошу Тебе, Ісусе, наповни вірою наш народ і благослови його. Хай буде Тобі честь, хай буде слава Тобі, єдиному Спасителю, навіки. Амінь. Тихий час вечерний, yeah.
Дорогая Церковь, путь ко спасению, скажем вместе слава нашему Господу. Бог дал нам прекрасное общение с вами сегодня. И это хорошо сделали, что мы пришли поклоняться тому, который достоин, братья и сестры. Он достоин больше, чем мы можем даже выразить, друзья. Мы даже не в состоянии воздать Ему по Его достоинству. Но когда мы приносим наши малые в Его руки святые, вручаем, то оно становится большим и для нас, и для всего собрания. Поэтому это очень хорошо. Потеснее окружим Иисуса Христа. И мы так сегодня действительно, друзья, соопределимся так, чтобы слушать Слово Божие. Потому что Слово Божие написано «живо и действенно, и острее всякого меча обоюдоострого». Слово Божие именно сегодня Господь хочет проливать на нас свой свет. Когда был этот брат из Мексики, Сальвадор, мне очень понравился, потому что свидетельство о нем было таковое, что он увидел, что люди молятся молитвой «Отче наш», и он воспринял это. Он увидел, что люди, молодежь наша, преклоняет колено, он тоже воспринял. Как хорошо, друзья, когда есть что именно воспринять. Когда мы проповедуем, и есть что-то такое приятное, то нужно принять всем сердцем. Потому что это Слово Божие. Это не брат Михаил или кто-нибудь другой, а это говорит Слово Божие. А Слово Божие оживляет все на нашем жизненном пути. Поэтому я не буду долго занимать время. У меня, братья сказали, 20-25 минут. Но я думаю, что с Божьей помощью потерпите меня. Я очень редко проповедую, а сегодня наш второй участок ведет как бы служение. Ответственность сегодня. И я думаю, что если я откажусь на этот раз проповедовать, то тогда мне придется еще 3-4 месяца ждать. И я согласился, братья и сестры. Я хочу сегодня проповедовать. Недавно Ваня Хрипта проповедовал о служении, омовении ног. Мне очень понравилось, я с ним не советовался, не беседовал, но я хочу сегодня, друзья, что это означает служить Богу, служить людям, служить друг другу, друзья. Это немаловажный вопрос. И я хочу, чтобы мы сегодня всем своим существом восприняли это Слово Божие. Это не кто-нибудь другой сказал, это сам сказал Господь. Поэтому я хочу, братья и сестры, чтобы вы очень обратили внимание на это. Давайте мы лучше прочитаем. Евангелие от Иоанна, 13 глава. Написано: перед праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час Его перейти от мира сего к Отцу, явил делом, что возлюбил Своих сущих в мире, до конца возлюбил их. И во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Юде Симонову Искариоту предать Его, Иисус, зная, что Отец все отдал в руки Его, и что от Бога и шел, и к Богу отходит, встал с вечери, снял с себя верхнюю одежду и взял полотенце, припоясался. Потом влил воды в умывальницу и начал умывать ноги ученикам и отирать полотенцем, который был припоясан. Подходит к Симону Петру, и тот говорит ему: «Господи, тебе ли умывать мои ноги?»
Иисус сказал ему в ответ: «Что я делаю теперь, ты не знаешь, а уразумеешь после». Петр говорит ему: «Не умоешь ног моих вовек». Иисус отвечал ему: «Если не умою тебя, не имеешь счастья со мною». Симон Петр говорит ему: «Господи, не только ноги мои, но и руки, и голову». Иисус говорит ему: «А мытому нужно только ноги омыть, потому что чист весь, и вы чисты, но не все. Ибо знал он предателя своего, потому и сказал: не все вы чисты». Когда же умыл им ноги и надел одежду свою, то возлегший опять сказал им: «Знаете ли, что я сделал вам? Вы называете меня учителем и Господом, и правильно говорите, ибо я точно то. Итак, если я Господь и Учитель умыл ноги вам, то и вы должны умывать ноги друг другу. Ибо я дал вам пример, чтобы вы делали то же, что я сделал вам. Истинно, истинно говорю вам, раб не больше господина своего, и посланник не больше пославшего его. Если это знаете, блаженны вы, когда исполняете». До этого места, братья и сестры, я хотел, чтобы мы действительно обратили внимание. Иисус не упускал этот важный момент перед тем, как должен был уйти к Отцу Своему. Он не упускал и открыл, насколько это важно, потому что ученики шли дорогу, и они спорили. У них были серьезные дебаты между собой, они спорили. Кто бы из нас и среди нас же бы почитался старшим? Они об этом спорили, доказывали, кто бы из них старше был. И вот на этот момент Иисус и показывает, потому что он знал, он сердцевидец, он Бог не человек, он не имеет нужды, чтобы кто засвидетельствовал, что в человеке. Ему не надо, чтобы спрашивать какую-то характеристику от братьев, какой Михаил или какой там другой брат, третий, четвертый. Он знает все, поэтому он говорит: «О чем вы, идя дорогою, рассуждали?» Рассуждали. Они даже не сказали, о чем рассуждали. Но Иисус сердцевидец, и вот Он именно показывает. Это очень важно, друзья, служение нашему Богу. Очень, очень важно. Христос сказал: «Кто мне служит, мне да последует. Если я говорю, что я люблю тебя, Господь, а Господь говорит: если ты меня любишь, то соблюди мое слово, иди по моим заповедям. Почему мне твои слова нужны просто так, чтобы ты просто сказал? Если вы меня любите, то вы соблюдите слово мое». Служить — это не так просто, братья и сестры. Это серьезный вопрос — служить. Я даже, вот есть такой псалом: «Спаситель мой, твои веления так легкие для меня. Когда пример смирения, тогда вдруг вспомню я. Любовью священной своим ученикам ты, Царь и Бог вселенной, омыл стопы их сам. Не ноги мне водою всего меня омыл, а кровью святою жизнь и вечность подарил. И впредь меня, как прежде, смывай всю грязь любя, чтоб я всю грязь любя». «Чтоб я в твоей одежде достоин был тебя. Дух кротости и смирения мне в сердце обнови, чтоб я в уничижении мог всем служить любви». Это великое дело, братья и сестры. Давайте мы так порассуждаем между собою, кому мы последнее время за этот год послужили, братья и сестры. Давайте только будем очень честны, потому что, знаете, лицемерия хватает, знаете, даже среди братьев-служителей тоже хватает лицемерия. Я не хочу это скрывать, потому что я сам был на служении и видел, как это действует. Когда хорошо у нас в церкви, когда Бог благословляет, когда Бог крестит Духом Святым, когда работа Духа Святаго совершает, то многие говорят, даже братья все говорят: «Смотри, как мы сделали, как мы сделали», как бы даже приписывая. А когда плохо получается, то это Михаил сделал. Это Михаил сделал, или брат Саша скажет, или кто-то другой. Да, поэтому, братья и сестры, когда хорошо у нас получается, давайте сделать так, чтобы хорошо получалось.
чтобы у нас все хорошо было, чтобы мы все приносили к ногам Иисуса, потому что Он больше нашего сердца и знает все, Он и может все. Поэтому очень важно, друзья, если это настолько важно, чтобы служить людям, служить, то я хочу сказать, кого мы пригласили к себе или к кому мы пошли, друзья. Я знаю таких людей, которые говорят, я не хочу до кого и до себя не хочу, чтобы кто пришел, чтобы меня осуждал и многие другие, такое, третье, четвертое. Братья и сестры, это неправильный путь. Знаете, Акила и Прескила, когда Аполлоса пригласили в дом, изъяснили точнее. Знаете, мы не все знаем, надо так сказать, что мы не все знаем, друзья, что в нашей жизни даже сам Моисей не знал все, дать ответ израильскому народу, когда люди прикасались к мертвецам и не могли совершать Пасху Господню, то подошли к Моисею, скажи, как нам быть, потому что мы прикасались. И Моисей говорит, я не знаю, я вопрошу Господа. И когда он вопросил Господа, то Бог сказал, что пускай эти люди, которые соприкасались с мертвецами, на следующий месяц такого-то дня тоже совершают Пасху Господню. Потому что не все мы знаем, братья и сестры. И я даже скажу, как бы лучше, даже и все, что мы знаем, не все есть истина, братья и сестры. Истина в Иисусе. Я не могу быть истиной. Мы стремимся к истине, мы изучаем, для этого мы и приходим на собрание и слушаем проповеди Евангелия, потому что это очень важно научиться от Слова, потому что Слово Господне доступно, открывает на все жизненные вопросы, если мы обращаемся. Написано, ты имеешь вернейшее пророческое слово, и ты хорошо делаешь, что обращаешься к нему, как к светильнику, сияющему в темном месте. Это есть светильник Божий, который именно направляет твой и мой путь, друзья. И мы для этого и молимся, и просим Господа, Господи, вразуми, откройся нам именно в такой красоте, как ты есть на самом деле, потому что это величайшая красота. Пребывать в нашем Боге, преуспевать в Нем, друзья. Это великое дело. Вот. И вот такое служение Иисус именно говорит своим ученикам в свое время. Когда Он сказал, то Петр говорит, Господи, Тебе ли умывать мои ноги, братья и сестры? Я не знаю, как вы бы сказали, наверное, то же самое бы сказали. Но Иисус говорит, что я теперь делаю, Петр, ты не знаешь, но уразумеешь после. Ты после уразумеешь, что я не только тебе ноги омою, я тебе грех прощу. Через Голгофский крест я тебе именно представлю вечное блаженство. Потому, знаете, он потом увидел, Петр и воспринял это, и сам теперь стал учить других людей. Поэтому очень важно, я вспоминаю одного брата-служителя, который исповедал это омовение. У нас братья тоже перед хлебопреломлением за неделю говорят, что у нас будет служение омовения ног. Для тех, кто участвует, пожалуйста, я понимаю это, что это нормально, братья и сестры, когда мы это предупреждаем, когда мы об этом говорим. Вот точно так же тот брат. Я слушал его свидетельство, он говорит, мне поручилось вести собрание и служение омовения ног. И говорит, пришел один с фермы, а знаете, на ферме разные обстоятельства, не очень-то хотят общаться с этими людьми. И вот он подошел помыть ноги, и как раз тот брат, который сидел с ним, от него запах такой неприятный, и он взял тазик и перешел к другому брату помыть ноги. А совесть осудила, совесть, знаете, я вам скажу так, что совесть наша, это как наша собственная тень, она всегда рядом, она всегда нас вдохновляет, даже если мы когда-то что-то хвалимся, о чем-то кому-то хотим говорить и показывать, то наша совесть осуждает и говорит, что слушай, Михаил, не так уж хорошо, как ты это свидетельствуешь, знаешь, у тебя много лицемерия, у тебя много неправоты, поэтому... Друзья дорогие, мы сегодня сидим здесь в собрании, слушаем Слово Божие, пускай Господь вразумляет нас. И вот этот брат свидетельствовал, мне очень понравилось такое свидетельство, его осудила совесть. Как ты неправильно поступил, рядом брат, а ты обошел,
ты нанес ему как бы огорчение это. Потому что, знаете, мы не должны служить только любимщикам. Да? У нас есть у всех с вами братьев, сестер, которые мы любим, с которыми мы хотим общаться. Не должны служить только любимщикам, а именно, если брат особенно тяжело больной, послужить ему, это весьма хорошо и приятно. И вот этот брат, именно так получилось, что он игнорировал, обошел его, а когда ехал со служения домой, проехал на машине и попал, где коровье стадо прошла, и как раз на том месте он проколол колесо. Проколол колесо у машины, и вот пришлось ему в этом навозе колесо бортировать, сделать, и все время казнил себя. Это мне за то, что я неправильно действовал, это за то, что я слицемерил, я обошел, я обидел брата, я обязательно у него попрошу прощения, братья и сестры. Вот так нас Господь воспитывает, учит нас. Поэтому давайте так, друзья, будем очень осторожны и так, чтобы никого не обидеть в этом плане. Если брат нуждается или сестра, то нужно служить им. Знаете, я вам еще другой пример хочу сказать. Когда один человек занимался копчением окорок, это, ну, извините, я молдаван, так что, я думаю, у меня есть какая-то скидка есть. Они окорока коптили, эта семья. И вот позвали одного многодетного, позвали, что слушай, ты приезжай ко мне в такое-то время, в 8 часов утра. А брат, семья большая, он засуетился. И не пришел вовремя, а пришел чуть попозже, пришел, когда этот уже сделал работу, и уже надо идти домой, а ему неудобно, он же позвал его для дела, а он дело никакое не сделал, потому что пришел с опозданием. Ну, неудобно так отправлять, раз его послал, пригласил, он говорит, братик, подожди меня, я тебе сейчас что-то сделаем. Залез на чердак, у него окорочка там висят. Один большой, другой сильно хорошо копченый, а третий сильно маленький, запутался. И говорит, брат, меня запутал дьявол, приди сюда ко мне, приди, брат. Приди, меня дьявол запутал. Говорит, брат, смотри сам, что хочешь, бери сам, вот, потому что я запутался, признался. Хорошо, когда мы даже таким образом признаемся, что нас в чем-то уловил искуситель, потому что он ходит, как рыкающий лев, искушает нас на жизненном пути, поэтому это очень важно. Поэтому, друзья, не надо только заради выгоды. Есть люди, которые заради выгоды служат друг другу. Ты мне, я тебе. Взаимно. Если мы служим именно тому, который ты не надеешься от него получить что-либо, это великое дело, это большое счастье, братья и сестры. Поэтому иначе мы уже получаем здесь награду, на этой земле. Бог хочет именно, чтобы мы, научены Словом Божьим, действовать так, как это Он хочет. У нас должны быть те же чувствования, как написано, которые во Христе Иисусе. У нас должно быть чувство и сострадание, друзья. Мы должны сострадать людям. Если у кого проблемы, и он приходит, брат Михаил скажет, у меня проблема. Братья и сестры, придите, помолитесь. И мы обязаны этим жить. Мы должны именно этим жить и просто и других научить, чтобы так действовать. Поэтому я хочу сказать, друзья, я здесь тоже, будучи на этом служении, участвую у нас. Я очень вспоминаю и сожалеваю, что именно брата Царева нет уже среди нас, но он очень любил это служение. Он говорит, Михаил, да благословит Господь, он всегда считал каким-то великим. Я говорю, брат, мы все одинаковые, мы все братья, мы все возлюбленные Богом Иисусом Христом, являемся Его детьми, знаете. Поэтому он очень любил такое служение. И я говорю, что, к сожалению, таких очень мало, друзья. Давайте, друзья, научимся именно служить, потому что Иисус показывает на самом деле, как служить. Он оставил небо, оставил престол и пришел помыть ноги своим ученикам, друзья. Кто,
Кто этот, я не знаю, может, даже если кто-то из вас и не хочет это принимать, то я обязан это сказать, друзья. Я, будучи на служении, то учил так людей, учил. А как же, допустим, вот даже те вдовы, написано, которые брали их на лист церковный, чтобы попеклись, чтобы церковь пеклась об этих молодых вдовах, которые принимала странников, омывала ноги святым. Кто сегодня, друзья дорогие? Я был в Коростене однажды на собрании, когда одного старика не взяли вот к себе домой, потому что он, кому нужен такой старик, уже от него и запах был. И я был в доме, где его приняли, и сестры разули ему сапоги, помыли ноги, я так удивился, думаю, Господи, это действительно дети Божии, это народ Божий, сестры молодые, друзья, они не пренебрегли, но сделали это, братья и сестры. А потом, какая молитва была, какая горячая молитва, мы хотим, чтобы эти горячие молитвы были в нашем собрании. Я, брат Саша, вспоминаю первый раз, когда я пришел на открытие здесь молитвенного дома, вы тоже были там на омовении, и я посмотрел, здесь мое место, сказал, здесь мое место, здесь я другую общину не буду искать, здесь мое место. Но с тех пор хромает народ Божий здесь в этом плане. Поэтому, друзья дорогие, как хотите, понимайте, но я говорю, что давайте будем искать те моменты, которые мы будем служить друг другу. Почему? Потому что в этом справедливость, это требует Слова Божия. Служите каждый тем даром, который получил, как добрые домостроители много различных благодати Божией. Служить – это не просто слова сказать. Знаете, бывает так, что я говорю, даже за совет надо платить плату. За совет надо плату платить. Знаешь, если то бывает, что подошел брат к тебе, ты дал ему слова, обещание, совет, а потом отворачивайся и говорит, ты не так понял. Когда это состоялось, мероприятие, когда перенес какой-то успех, прибыль, то это хорошо, а когда плохо, ты не так понял меня, я не этого хотел иметь в виду сказать, ты не дослушал что-то такое, и получается интриги, братья и сестры. Поэтому это не должно быть, друзья. За совет надо платить плату. Если ты дал совет, то будь добрый и отвечай за этот совет. Я хочу, чтобы именно такими мы с вами были, написано, так говорите и так поступайте, друзья. Если мы так говорим, а делаем по-другому, то я вам скажу, это большой минус в нашей жизни. Здесь написано так. Петр говорит ему, не умоешь ног моих вовек. Иисус отвечал, если не умою, тебя не имеешь счастья со мною. Я хотел обратить внимание на другой вопрос. Знаете, я когда говорил некоторым, что приди на служение, омовение, я хочу послужить тебе, я хочу именно показать свои отношения к тебе, брат, я очень тебя люблю, уважаю, вот приди, я хочу помыть ноги. Он говорит, у меня ноги чистые. Братья и сестры, я хочу сказать для всех тех, у кого такое понятие, что ноги чистые. Иисус очень важные слова сказал. А мытому нужно только ноги, хотя бы чисты все, ибо он знал своего предателя. Если даже так, то Христос все равно, хоть ты чистый, но написано, а мытому нужно мыть только ноги. Почему? Потому что мы много согрешаем. Яков говорит, все мы много согрешаем. Кто не согрешает в слове, тот человек совершенный, могущий обуздать и все тело. А в основном мы согрешаем языком. Что-то не то говорим, что-то не так делаем, согрешаем. Но если я согрешил, то почему я не имею права сказать, брат дорогой, приди сегодня, я хочу тебе помыть ноги. Мне один брат говорит, Михаил, я вожу тазик в машине, так? Потому что я на служении, говорит, я только как провинился, где-то что-то сказал, обидел, я сразу его приглашаю к себе. Я не жду, чтобы на хлебопреломление или перед хлебопреломлением. Я приглашаю его к себе,
и омою его ноги, поцелую, и все. Сегодня вы видите, что это служение упраздненное. В нашей среде нет такого, чтобы приветствовать друг друга святым целованием. Кто сегодня этим вопросом занимается, братья и сестры? Вы видите, мало-помалу все отходит в сторону. Бытие, да, уходит далеко. Поэтому я хотел бы сказать, братья и сестры, чтобы мы, если мы действительно одна семья, чтобы мы жили как одна семья в Господе. Потому что Бог хочет нас благословить по-особенному, друзья. Бог хочет дать именно благословение сполна. Только нужно именно прийти с таким образом, чтобы не пропустить, не возомнить, что я великий. Потому что в плане нашего Господа я вам хочу говорить... Быть первым или быть выше, принимать честь и славу над кем-либо – это противоречит Духу Христову. Это противоречит. Слово Божие не позволяет мне превозноситься над братьями, над сестрами, над кем-либо. Потому что Христос один есть пастырь и начальник наш. Слава нашему Богу. Поэтому я хотел, друзья, призвать вас к молитве. Давайте мы об этом помолимся. Господь, помоги нам, чтобы... Мы научились служить друг другу, чтобы мы общались друг с другом, братья и сестры. Я вспоминаю, когда у меня была проблема, двери не закрывались, заходили все, молились и просили, и я рад был, что люди Божии заходят, народ Божий, и об этом совершали труд. Поэтому, друзья дорогие, этого нету, друзья, этого нету, надо признать. Но Бог хочет именно, чтобы мы таким образом меняли свои отношения, меняли свои взгляды, потому что Бог хочет именно нас наполнить благодатью. Поэтому я уверен, Господь хочет именно дать нам сполна, чтобы Дух Святой действовал в нашем собрании. Я даже рад, когда эти братья молодые выходят и приветствуют, и проповедуют Слово Божие. Я очень, меня вдохновляет, когда братья молодые поднимают руки и молятся Богу, и ощущается благословение. Когда этот Сальвадор был даже, он говорит, я ощущал это благословение. Почему? Потому что если Иосиф в свое время, знаете, Иосиф в свое время звал, когда пришли друзья, братья его, то написано, Вениамина Долева в пятеро больше было тех. Но это не означало, что братья были голодные, или так, братья. Это не означало, что они были голодные. Но если у Иосифа было добро на то, чтобы дать Вениаминову долю в пятеро больше, то гораздо больше у нашего Бога. Бог может наполнить сегодня брата-старика в молитвенном состоянии. Я знаю таких людей, которые молились, и Бог возжигал собрание. Дух Господний пылал в собрании, братья и сестры. А сегодня написано, как написано, открой уста, и я наполню. Слава нашему Богу. Давайте мы так и сделаем. Преклоним наши колени и помолимся, чтобы Бог благословил. Милосердный Господь наш, я благодарю Тебя, Господь, за милость, явленную Тобою, Господь, что Ты привел, Господь, в дом молитвы, Боже, чтобы научиться от Слова Твоего, потому что Слово Твое – светильник ноги и свет стези нашей. Слава Тебе! От Твоего света, Господь, пускай озаряется вся жизнь, Господь, молодых и старых, и в преклонных возрастом Ты, Господь, по-особенному благослови, Боже. Все мы нуждаемся в той мудрости, которую Ты даешь, Господь, потому что Ты сказал через Святое Слово, что кому не достает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков. Слава Тебе, Господь, что Ты даешь спроста, Господь, всем, кто нуждается в Тебе, кто просит у Тебя, кто ищет, Господь, потому что мы часто не разумеем, как искать, где можно искать, Господь. Но Ты нам открываешь эту правду, что мы, если будем искать всем сердцем, всей душою, всей крепостью, всем своим разумением, всей силою, то не пройдешь Ты мимо, Господь. Я верю в этом. И убежден, Господь, что на этой стороне, Господь, Твои обетования. Поэтому мы нуждаемся в Тебе, нашем Боге, чтобы Ты благословил поющих, хоры наших церквей, Господь,
молодежный, детский, Господь, подростковый, Боже мой, все, чтобы Ты благословил, Господь, и Твое благословение пребывало на всех нас, Боже. Меня вдохновляет, Господь, когда молодые дети поют и славят имя Господа Бога своего. Велик Ты и славен наш Господь. Я прошу, благослови наш участок, Господь. И не только наш участок, но всю церковь благослови, Господь. Потому что Твое благословение обогащает и печали не приносит. Боже наш, ответь Ты на наши молитвы, потому что я верю, Господь, что помазание, которое Ты даешь, открывает нам правду, открывает нам свет. Поэтому Ты веди нас Твоим путем, Боже, и особенно наших служителей благослови, Господь, чтобы мы этого доносили друг до друга и с понятием относились к тому, как мы должны повиноваться и служить друг другу, как написано, чтобы мы, младшие, повинулись, Боже, всем одинаково, во всем, чтобы Ты был возвеличен и прославлен, Бог Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Сестри, маємо добрий час, добре життя, получаємо благословення від нашого Господа. І наше життя проходить не завжди просто, і не усіх воно дуже так, можна сказати, гладенько проходить. Але в нашому житті ми повинні завжди свою увагу звертати на те, що ми не є залишені на цій землі,
Давид говорить в своєму одному псалмі, каже, я піднімаю свої очі до неба, отуда приходить допомога. Я прочитаю вірш на тему життя. Життя не просто на землі прожить, дорогу в небо треба ж розпізнати, Господню волю сильно полюбить і згідно неї в небо прямувати. Життя прожить не поле перейти, це є щось більше, набагато більше. Це згідно волі Господа йти, дорогою вузенькою, не інше. Життя прожить – це шлях у майбуття, це значить жити лише по планах Божих, щоб згідно них звіряти своє життя і не чинити справ Богу негожих. Життя пройти не йти по манівцях, а по стежині, часто так, тернистій, дійти до завершального кінця, що скінчиться в блакиті променистій. Життя пройти – це в небо поспішать, це з гідністю пройти свою дорогу, це свою долю треба розпізнати і прямувати з Богом чітко в ногу. Це по дорозі поряд з Богом йти і на дорозі з ним не розлучитись, щоб досягнути світлої мети і в гавані небесній зупинитись. А тепер я запрошую заспівати пісню Ірина і Лена заспівають пісню. Хай Бог благословить вас. Вічний край та істинний далекий. Сердце так волнуется порой. Бог шагает путник одинокий, что ему назначено судьбой. Небо на земле так непонятно, много неизвестно нам о нем, а душа немой тоской объята ждет переселения своего, ждет переселения своего. Жизнь темная, призрачна, тумана, пролетит, как стая журавлей. А когда-нибудь совсем нежданно вечность постучится у дверей. Небо на земле так непонятно, много неизвестно нам о нем, а душа немой тоской объята ждет переселения своего, ждет переселения своего. Открою, далеко в неведомом краю, на колени стану всей душою и за все Иисуса обниму. Небо на земле так непонятно, много неизвестно нам о нем, а душа немой тоской объята
счет переселения своего, счет переселения своего. Небо на земле так непонятно, много неизвестно нам о нем. А душа немой тоской объята, ждет переселения своего, ждет переселения своего. Добре, що ми маємо да, спокійний, мирний час, і ми є в Домі Божому, скажемо славу нашому Господу. Щоб Бог продовжує ще спокій в цьому краї, де ми проживаємо один на декілька тижнів. Мій один по роботі чоловік сказав, він є з Мексики сам, працює на роботі. І католик, каже, я сам католик, і хожу в католицьку церкву. І каже, Алекс, що там на Україні, каже, робиться у вас? Каже, а що таке? Ну, ми, каже, сьогодні нас, наші, той батюшка, як там, священник їхній, каже, ми сьогодні, він ходить в церкву, каже, ми говорили про Україну, які там положення, каже, і ми, вся церква наша католицька говорить, ми молилися за Україну, щоб Бог дав мир для вашого краю. Кажу, добре, дуже дякую, що ви це робите. Знаєте, це добре, коли навіть люди переживають, хоч кажуть, і інші віровчиняють, але вони знають, що таке мати мир. І, знаєте, я запитав, одні друзі приїхали з України, були в гостях, яке там положення. Говорить, люди в страхі ходять, бояться, хто може десь відкупитися, дають гроші, відкуплюються, щоб не йти воювати. І таке положення, але ми маємо добрий, спокійний час, і Бог продовжує благополуччя для нас ще в цьому краї. Скажемо, слава за це Господу. І, читаючи Біблію, ми знаходимо, що був свій час, декілька прикладів я хочу привести, свій час теж люди боялися чогось. Чогось боялися одні, другі чогось не боялися. І давайте декілька прикладів розглянемо, зачитаю зараз Біблії. Перше місце я хочу привести, це про Авраама. Ми знаємо, що Бог батька його вивів, з батьком вийшов, але пізніше Бог промовив до Авраама, щоб він вийшов від своєї рідні і пішов, куди йому Господь покаже. І він так зробив. Коли він подорожував, бачимо далі, пішов з ним Лот, і настав голод, і він пішов в Єгипет, щоб спастись від голоду. Бо голод настав, і нема чим, я думаю, поживини сильно багато було в Авраама. І він коли пішов туди, але це, я думаю, що це не було волі Божої угодно, щоб він туди пішов. В Єгипет, ще не прийшов час. І бачимо, як Бог робить, що його повертає назад, Авраама. Дуже злякався, він боявся через свою жінку. Скажи, що ти моя сестра. Але ще не був час для Ізраїля бути в Єгипті. І Бог його відвертає назад. Пізніше ми бачимо, що він визволяє з полону свого племінника Лота. Далі ми читаємо 15 голові книги «Буття» з першого вірша. По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке. «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Ми бачимо, що, кажеться, такий патріарх, муж Божий, але до нього з'явився в видінні, коли він спав. Каже, Господь, не бійся Авраама. Я думаю, він почав
Далі, коли подорожувати, він йшов, став чогось боятися. Він боявся якихось пригод, може голоду далі, чи інших людей. Але Господь являється до нього і говорить, що не бійся Аврааме. Що Авраам після цього відповідає для Господа? І відізвався Авраам: Господи, Господи, що дасити мені, коли я бездітний хожу, а керівник мого господарства, він Еліезер з Дамаску. Він, бачимо, боявся, що нема в нього наслідника. В нього, ми читаємо, що дуже багато було в нього багатства, і скоти були, і золото, і срібло. Але бачимо, що Авраам була ця, боявся, такий страх він мав, що нема в нього наслідника. Що по цьому буде, що по мені, хто заволодіє всім цим? Але Господь каже: не бійся. І пізніше ми бачимо, що дав він цю обітницю для Авраама поставив. Каже: вийди на двір і подивися на зорі. В п'ятому вірші написано: і Господь його вивів на двір та й каже: подивись на небо, на зорі, злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. Написано далі: і вірував Авраам Господеві, а він залічив йому це в праведність. Ми бачимо, коли же Авраам вірував Господу, це було написано: залічив йому праведність. І далі Господь дав йому в 18-му вірші: заповіття склав з Авраамом. І того дня склав Господь заповіття з Авраамом, говорячи: потомству твоєму я дав оцю землю. Каже Господь: я вже дав тобі. Раніше ми бачимо, коли ще Авраам не вірував Господу, то Господь говорив до нього: я тобі ще дам, в майбутньому колись дам. Але коли Авраам, вже написано, вірував Господу, коли Господь пообіцяв для нього, вірував, тоді Господь говорить для Авраама: я тобі вже дав. Дорогі друзі, коли ми повірили нашому Господу, то ці обітниці, це вічне життя Господь для нас вже дав. Тільки нам треба його дотримати до кінця нашого життя. Ці обітниці є несильні, і вони діють в нашому житті. Коли ми тільки з одним умовами, коли ми будемо дотримуватися цих його слів, які Господь нам заповідав. Дорогі друзі, далі ми читаємо, ще були люди, що боялися також. Книга Ісуса Навина, 1 глава, 9 вірш. Господь перед тим промовляв до Ісуса Навина, коли вже Мойсей помер, і Господь давав настанови для Ісуса Навина. І далі ми читаємо, в 9 вірші написано: чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Ми бачимо, Ісус Навин прийняв після Мойсея це бути вождем ізраїльського народу. І він також мав переживання, він боявся, як далі йти, як його провадити. Він бачив, як з Мойсеєм було, що Мойсеєву також трудно було. І Господь давав йому ці настанови, як йому треба поводитися, що йому треба додержуватися. Перед тим у 8-му вірші написано: нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги твої, і буде щастити тобі. Тільки після цих умов далі Господь каже: не бійся. Коли ти будеш дотримуватися цих слів, коли ти будеш дотримуватися Господніх заповідей, то Господь буде з тобою, ти тоді не будеш боятися. Далі ми читаємо, що ще говорить Господь, ми в суді читаємо до Гідіона, коли вони були в рабстві під медіатянами, коли їх тиснули з усіх сторін, і, кажеться, не було у них рятівника. І Господь звернув увагу на Гідіона, бачив його серце, його преданість, його ревність,
І говорив, ангел Господній явився до Гедіона, і він говорив з ним, що йди з такою силою, я тебе, що я побачив, як народ цей, що він порабощений, він пригнічений дуже. І говорив з Гедіоном, що йому потрібно зробити. І Гедіон написано, дуже він злякався, боявся, щоб не померти за своє життя, тому що він побачив Господа. Але ангел промовив до нього, каже, не бійся, бо з тобою Господь. І бачимо, що Гедіон випробував Господа. Чи так буде, чи роса буде на шерсті, чи не буде. І коли після цього випробувань Гедіон пішов, і написано, що Господь був з ним, і він отримав цю перемогу над цими медіатянами і дав їм свободу. Далі ми читаємо про Ізраїля. Коли Саул царював, і цей Гедіон виступив проти Ізраїля, написано, що ізраїльтяни і Саул дуже вони боялися і перестрашилися цього філістимлянина. Але коли прийшов туди Давид, написано, він почув це і запитав про хто такий, узнав цю ситуацію. І бачимо, що перед тим ще Давид, коли Саулові на нього сходив цей дух злий, і один із слуг Саулових дав таку рекомендацію для Саула. Каже, я бачив одного чоловіка, який вміє добре грати на інструменті, він дуже гарний, і є з ним Господь. І написано, що Саул покликав до себе цього Давида, і він був з Давидом. І пізніше ми бачимо, коли вже ми читаємо в псалмах, псалом 50, де яких є 51 псалом, коли прийшов пророк Нафан до Давида, його облічив його переступі. І саме більше, що Давид, я думаю, на той час це його, цей псалом, це молитва його, саме більше, що боявся Давид в той час, написано, не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого. Він це знав з тих часів. Він бачив, коли був при Саулові, і коли Дух Господній від Саула відступив. І ми бачимо, що поводився Саул, як тоді, брав список і дав на Давида. І саме більше, що Давид переживав той час, коли його облічив цей пророк його гріху, каже, не відкинь мене від свого лиця і Духа Святого не відбери від мене. Саме страшніше в нашому житті, я думаю, коли ми переступаємо волю Господню і Дух Господній забирається від нас, тоді немає ніякої радості, ніякого уповання, нічого в житті не є миле. Давид, я не читав, щоб Давид молився, коли в якій молитві чи в псалмі написано, щоб не бери від мене отари, чи не бери від мене багатства, чи ще щось іншого. Це все було ніщо для Давида, порівняно з Духом Святим. Він знає, коли відчував цю радість, коли він перебував з Господом, коли він грав на цих інструментах, на нього сходив Дух Господній. І коли написано, що Саул, коли грав Давид для Саула, коли на нього сходив цей дух недобрий, і написано, що Саул кидав списа, хотів поразити Давида. І написано, що він сильно боявся Давида Саул. Кажеться, наоборот, треба було, що боявся Давид Саула. Але написано, що Саул дуже боявся Давида. Далі ми читаємо в новому заповіті, які люди не боялися Господа. Ми бачимо, коли і притчу про цього суддю неправедного. Ісус говорив цю притчу про неправедного суддю, що ця вдова приходила, щоб він захистив від її приятеля чи супротивника. І написано, цей суддя
і він Бога не боявся, і людей не соромився, не стидився людей. Але по довшому часі, коли ця надокучала приходила, і він сам про себе так говорить. Я так не знав, що не читав, що я, щоб хто з людей так казав, що я Бога не боюся і людей не стидаюся. Але цей суддя, навіть так він так високо себе ставив, що кажуть, я вже все, нема рівного для мене. Всі закони знаю, всім управляю. І каже, я Бога не боюся і людей не соромлюся. Дорогі друзі, але Бога не бояться і людей не соромиться. Ми бачимо, що за сором, за цю стидливість апостол Павло до Тимофія пише, каже, що були ваші жінки, одягалися скромно і були стидливі, соромливі, щоб були. Ми бачимо, що цей світ на даний, на теперішній час є такі люди, що вони Бога не бояться, але мають сором, стидливість мають. Але дуже багато, чим далі ми живемо, тим ми бачимо, що в цьому світі зовсім дуже багато втрачається ця стидливість серед невіруючих людей. Приймаються ці закони недобрі, і далі ми бачимо, що це стидливість втрачається і серед християн, серед нас. Але апостол Павло, Господь закликає, щоб ми були, щоб жінки наші були, мали стидливість. Я думаю, що найбільше це торкається, це видно по наружі, які по нашому одязі і далі і по словах. І саме останнє, що я хотів би нагадати, об'явлення, книги об'явлення Ісуса Христа. Коли Іван був на острові, зісланий на острові Патмос, і коли він явився для нього, Ісус Христос, і в цьому видінні написано в 17-й вірш, перша голова об'явлення Ісуса Христа, 17-й вірш, читаємо, «І коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені, не лякайся, я перший і останній». Ми бачимо, коли апостол Іван побачив це світло, це сяєво, написано перед тим, який він є, який образ його він побачив, то він написано, що впав як мертвий. Дуже злякався апостол, що це? Я думаю, може він злякався, що він також може помре. Але написано, що Ісус Христос положив на нього свою руку і промовив, не лякайся, я є перший і останній. Дорогі друзі, давайте в нашому житті, Біблія нас закликає, що нам треба боятися, а що не треба боятися. Написано, бійся Бога і заповіді Його виконуй. Далі апостол Павло говорить про соромливість. Каже, я не соромлюся благовістити Євангеліє, яке для мене є те життя для мене. А що нам треба соромитися? І також, я думаю, що ми добре всі знаємо, соромитися образити когось, соромитися поганих слів, поганих звичок. І щоб наші діти також соромилися казати своїм батькам те, що, знаєте, воно є, оскорбляє батьків. Я замічаю, що вони також втрачають цю стидливість, щось говорити до батьків. Вони думають, що вони такі самі рівні, як і їхні друзі. Але щоб ця соромливість була перед батьками також. І для нас всіх, хай поможе Господь, щоб ми боялися Бога робити всякі не те, що волю Його угодно. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Я знаю.
Я думаю, що ми не повинні лінуватися, дякувати нашого Господа, прославляти Його святе ім'я, співати такі благословенні пісні в того, в кого ми увірували. І ми є щасливі люди на землі, ми є найщасливіші люди на землі, тому що ми знаємо, в кого ми повірили. І Він нас веде по цій життєвій дорозі. Він веде нас по цих життєвих стежках. І мені пригадуються слова Давида, які він сказав, «Межі мої пройшли по прекрасним містам». І коли я дивлюся на Давида і пригадую так його життя, хронологію його життя, і пригадуються такі моменти, як одного разу він стояв ось там, біля города Секейлага, який був спалений, і він там стояв така, і воїни стояли біля нього, найвірніші воїни. І коли вони прийшли, а там все було зруйновано. Немає там ні його, ні їхніх, ні жінок немає, можливо, батьків немає, немає старших людей, немає дітей їхніх. І ви знаєте, яка ситуація, що я хочу сказати? Давид сказав, межі мої пройшли по прекрасним місцям. Які ж у тебе, Давид, які у тебе ось ці межі? Які прекрасні місця? Найвірніші воїни підступили до тебе і хочуть тебе просто поразити. Але Давид, дивлячись на своє життя, все ж таки сказав, і правильно сказав, тому що він завжди шукав Господа. Він бачив ось те все прекрасне, що Бог дарував його житті. Він згадував ось ті моменти, коли, ви знаєте, він просив у Господа, і він виходив йому на зустріч. А таких моментів було набагато більше, чим було ось тих таких переживань. А саме головне, що його життя, і він те вірив, воно закінчилося, можна сказати, благословенно, закінчилося щасливо, тому що він був людиною, яку любив Господь. Він написано був другом Божим. І ми теж проходимо по нашому житті, по цих стежках, і нам буває дуже непросто. Скільки на світі кожному долин, пустинь пекучих треба пережити, а скільки за життя, немов перлин, сльозин гарячих маєм ще пролити. А тих стежок, що треба ще пройти, хіба їх можна всіх порахувати заради світлої прекрасної мети? Ах, скільки їх ще треба подолати? І якщо навіть і на повний зріст, у пристань тиху треба нам дістатись, все ж будем бігти, йти або ж повзти, чи навіть на колінах просуватись. І дійсно в нашому житті ми повинні зробити таке важливе рішення. Якщо навіть нас зустрічають якісь проблеми, ми ніколи не залишаємося самі. Я прочитаю декілька місць того письма, які свідкують саме про те. І буду читати спочатку книга пророка Захарії, 4 розділ, прочитаю 10 вірш. Бо хто буде погоржувати днем малих речей, але будуть тішитися і будуть дивитися на теслярського виска в руці Зоровавеля, ті семеро Господні очі, що ходять по всій землі. Прочитаю ще й по-російськи. Ібо хто може считати день сей маловажним, когда радостно смотрят на строительний отвес в руках Зоровавеля ті сім, эти очі Господа,
которые объемлет взором всю землю. Дорогі брати і сестри, ми знаємо, що ось цей Зорувавель прийшов відбудовувати Єрусалим, відбудовувати храм. І він взявся за цю важливу справу. І тут саме такий момент, як можна сказати, такий важливий момент. Він стояв ось на цих, можна сказати, лісах, на цій стройці, можливо, біля одного з ось цих углів ось цієї будівлі. І він тримав ось цей висок, по-російський отвес. Я думаю, що ті, хто працює на стройках, вони знають, що це таке. Він строїв ось цю будівлю, щоб вона була рівненькою. І тут написано, що очі Господа дивилися. І саме одна така прекрасна характеристика, що тут написано, що очі Господа дивилися радісно на ось цей отвес, на руку Зорувавеля, на те, що він строїть правильно. І я хочу сьогодні задати собі питання кожному з вас. Очі Господа дивляться над кожним із нас в нашому житті. Ми теж будуємо наше життя, ми будуємо наше майбутнє, ми працюємо над будівництвом нашої сім'ї. Коли очі Господа дивляться на нас, чи є вони радісними, коли вони бачать наше ось це будівництво. І я хотів би, щоб ми в нашому житті дійсно старалися все, що ми робимо, робити по ось цих правилах Божих, по цьому закону Божому, щоб коли Господь дивився на нас, все, що ми робимо, щоб Він радів, щоб очі Господа радувалися. І саме про те, що Господь ніколи не залишає нас, а дивиться на нас, я ще одне місце прочитаю, те буде записане по-українськи друга книга Хронік, по-російськи друга книга Паралепіменон, написано 16 розділ, 9 вірш, «Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до Нього. Ібо очі Господа обозрівають всю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце вполне предано Йому». Очі Господа дивляться. Очі Господа дивляться, як я сказав, на кожного з нас. І ми співаємо такий псалом, «От глаз Ісуса утайки нет, все они видят, ведь они свет». І я думаю, що очі Господа дивляться на нас, і Він дивиться для того, щоб допомагати нам в нашому житті. Він дивиться для того, щоб бачити ось ці проблеми, які ми є, щоб подати свою руку допомоги, щоб простягнути свою руку, десь, можливо, ми спіткнулися і майже впали, або ж то впали, щоб підняти нас. Очі Господа дивляться. Вони не залишають нас ні на одну хвилину. Вони завжди дивляться, як я тут написав, для того, щоб нас підтримувати. Але ми повинні бути ось такі, з такою характеристикою, ми повинні бути вірними для нашого Господа. Ми повинні бути преданими для нашого Господа. І якщо ми є такими, то Господь тоді буде підтримувати нас в нашому житті. Дорогі брати і сестри, давайте в нашому житті жити вірно. Давайте в нашому житті жити справедливо, чесно, щоб, ви знаєте, коли нам приходиться якесь випробування, ми могли сміливо підняти свої очі, як я вже й нагадував, як сказав Давид, підняти возвожу очі к моїх горам. Ви знаєте, коли ми щось робимо на землі, і воно є не дуже таке, ну, якісь согрішаємо, щось недобре, що совість нас осуждає, і тоді наші очі не піднімаються. То хай допоможе нам Господь в нашому житті робити все, щоб наші очі сміливо могли підніматися до неба. Я прочитаю одне таке місце, теж говориться про очі Господа. «Чистим очам твоїм не свойственно смотреть на злодіяння. Твої очі занадто причисті, щоб мігти дивитися на зло». Це написано Авакума, перший розділ, 13 вірш. Ви знаєте, Господь завжди хоче бачити нас, що ми живемо правильно на цій землі. І тут написано, що для очей Господніх не свойственно. Бог не хоче, Бог не любить дивитися на тих людей. І якщо Він бачить якісь злодіяння, ви знаєте, не радіє Він того, від того. Але я думаю, що ми, християни, віруючі люди, ну, ніяких злодіяння не робимо. Хоч согрішаємо, можливо, в нашому житті, десь оступаємося, десь падаємо. Але ми не робимо ось цих злодіяній. Але якщо навіть є
то написано, що чистим очам твоїм не свойственно смотреть на злодіяння. І коли ми дивимося на життя усіх біблійних людей, і ми бачимо, що Господнє око, воно завжди дивилося на усіх вірних людей. Мені пригадується ось той Єзекія. Прийшов до нього Ісаїя, сказав, що роби завіт для свого дому, бо ти помреш. І він відвернувся на коротку хвилину, ось там на ліжку, коротенькі слова. Сказав до Господа: Господи, згадай, що я вірно ходив. І там, я думаю, над Єзекією дивилися очі Господа. І зразу ж той момент, той не спів переступити, Ісаїя, пророк, не спів переступити порогу дому. І зразу ж йому повеління: вернися назад. Бог побачив, Бог почув ось цього Єзекію, ось цього вірну людину. А про його вірність ми можемо читати про те, коли він тільки став на царювання. Ми можемо побачити, що він зробив в своєму царстві. Молодий цар, після беззаконня, яке було, яке творив його батько. І ось цей став молодий цар. Ну, кажеться, звідкіля ти взявся такий благословенний, такий послушний, такий, ну, можна сказати, такий благочестивий. Звідкіля в твоєму серці взялося все це добро. Але ми знаємо, що він почав очищати храм, наводити порядок, приводити все ось ці служби. Він все робив для того, щоб служити Богові, щоб бути вірним, щоб бути преданим, щоб робити все, що потрібно робити для слави Господа. І очі Господа дивилися на Єзекію в оту скрутну хвилину. Йому хотілося жити, тому що ще був молодий, ще чувствував сил. І просто заплакав, просто коротенькі слова сказав. І Бог вийшов, Бог побачив і дав відповідь на його прохання. Ми можемо також згадати, ми сьогодні чули про Гедеона. Ось цей простий чоловік, він був, ви знаєте, дуже простим чоловіком. Коли Бог, коли ось цей ангел, який прийшов, почав йому говорити з ним і задавати питання, і він так скромно відповідає: я в своєму коліні Манасіному, ну, майже нічого не значу, наше коліно дуже бідне, і я теж найменший в домі мого батька, я є дуже незначний. Але ви знаєте, на цього незначного чоловіка, мабуть, він був і щиро любив Господа, дивився Господь, і Бог йому говорить такі слова, я вже не буду читати, що сказав для нього, що ти підеш і переможеш ось цих ворогів. Ви знаєте, в нашому житті ми теж живемо ось це таке непросте життя, і, можливо, проходимо якісь переживання, ми є дуже слабі, ми є дуже немічні, але коли приходить до нас Господь, Він дає нам сил, і ми стаємо сильні. Око Бога дивилося також на Агар, коли вона була в пустині. Ми пам'ятаємо той момент, коли їй прийшлося вийти своїм сином Ізмаїлом по повелінню Авраама ось цю пустиню. І там написано, закінчилося все, закінчилося саме головне – вода. А вода для пустині – це рівняється до життя. І все кінчилося. І ось там вони піднімають свій вопль, і той її син піднімає вопль. А вона відійшла на якесь розстояння, щоб не чути воплі ось цього сина. І теж, мабуть, молиться. І над їми всіма дивиться Господь. І він дає відповідь на їхню ось цей плач, на їхні прохання, на їхні ось цю велику нужду. І велике диво стається ось там, посеред ось цього сухого піску. Відкривається ось це джерело. Ну як так може бути? Бог дивиться на людей, які кличуть до нього, які стараються жити справедливо на цій землі. Ви знаєте, ми можемо пригадати так само і учнів, коли вони були на морі, і ось там піднялася велика буря, і вони почали кликати до учителя свого, до Ісуса Христа, учителю, спаси, ми гинемо. І ми знаємо, що Ісус, дивлячись на ці їхні проблеми, на ці їхні страждання, Ісус Христос змилувався над ними і зробив те, що вони просили. Дорогі брати і сестри, але саме головне, що я сьогодні хочу сказати для кожного з нас. Ви знаєте, читати Біблію, читати про ось цих героїв і про цих біблійних людей, і як Бог виходив до них на зустріч, це одне. Ну, для нас яка користь, можна сказати, від того прочитаного? Я сьогодні хочу сказати кожному з вас, дорогі брати, дорогі сестри, що Господь сьогодні дивиться і завжди і на тебе, і на мене.
Господь той, що Він обозріває всю вселенную і дивиться на тих, у кого серце предане для Нього, у кого серце є вірне. І сьогодні Бог дивиться також і на нас. І якщо ми принесли сьогодні з собою якісь наші проблеми, ми повинні сміливо підняти свої очі до неба, як казав Давид, і прославити Його, і попросити, і скласти ось ті свої нужди до ніг Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Він є той, що понесе всі наші проблеми. Він є той, що зможе понести те, що ми не можемо перенести. Дорогі брати і сестри, давайте в нашому житті будемо завжди піднімати свої очі до неба. Але перше всього, давайте будемо ходити перед Ним вірно, справедливо, щоб ми, ви знаєте, коли приходиться нам піднімати свої очі до неба, щоб нам не було соромно перед Ним. Хай поблагословить на це всіх нас Господь. Зараз ще Оля і Ваня заспівають пісню, а потім, можливо, ще буде спів, і буде брат Іван Лазь закінчувати наше служіння. В одному з псалмів Давид пише, що Бог для нас – це є охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. І всім нам потрібен Христос, як і малим, як діточкам, як і в середніх руках, так і в старших. Всім нам потрібен Христос. В нашому зібранні є багато людей, які мають різні потреби, та які кругом мають різні потреби і здоров'ям, і в когось є невіруючі діти. Але ми знаємо, до кого йти, в кого просити допомоги. І наша пісня «Я буду ждати, Господи, Тебя». Я хочу рассказать всю печаль моей души. Я буду ждать, Господи, Тебя, буду ждать Тебя с самого утра. Верю, Ты придешь, снимешь боль мою. Все поймешь, я тебя люблю. Я устал дальше жить среди мрака и тревог. То, что некому открыть, расскажу тебе, мой Бог. Я буду ждать, Господи, Тебя. Тебя с самого утра. Верю, Ты придешь, снимешь боль мою. Знаю, все поймешь, я Тебя люблю. Тебя буду ждать, эта встреча всех милей. Только Ты можешь дать мир, покой душе моей. Я буду ждать, Господи, Тебя, буду ждать Тебя с самого утра.
теперь ты придешь, снимешь боль мою, знаю, все поймешь. Я тебя люблю. Слава Богу, браті і сестри! Я буду читати Слово Боже, і ми будемо уважні до того Слова, яке Бог положив мені на серце, його прочитати. Перше місце я читаю в першому посланні апостола Павла до Коринф'ян. З 10 глави і з 1 вірша читаю. «Не хочу оставить вас, браття, в невіданні». Щось апостол Павел хоче, щоб і знали, коринф'яне. «Що отці наші всі були під облаком і всі пройшли сквозь море. И все крестились в Моисея, в облаке и в море. И все ели одну и ту же духовную пищу. И все пили одно и то же духовное питье. Ибо пили из духовного последующего камня. Камень же был Христос.
но не у многих из них благоволил Бог, ибо они поражены были в пустыне. А это были образы для нас, чтобы меня били похотливы на злое, как они били похотливы. Не будем так же идолопоклонниками, как некоторые из них, о которых написано: народ сел есть и пить, и встал играть. Не станем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их 23 тысячи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. Все это происходило с ними, как образы, а описано в наставлении нам, достигших последних веков. Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не впасть. Братья и сестры, я думаю, що досить доступне це слово, яке я прочитав, і немає, я думаю, навіть надобності його якось поширювати, поширше. Воно наскільки нам зрозуміло. Це свого часу до Коринфян апостол Павел писав такі слова, що не хочу оставити вас в невідомі, а хочу, щоб ви розуміли, знали. Але от я відкриваю ще одне місце до Тимофія, друге послання апостола Павла цього ж, і в третій главі тут каже так, з першого вірша. Там каже, не хочу оставити в невідомі до Коринфяна. А тут до Тимофія каже, знай же. От хоче апостол Павел Тимофеєві сказати, щоб він щось знав. Але воно сьогодні і для нас. Я думаю, що всі ми хочемо знати. І не тільки ми, а й наша молодь, наші діти теж хочуть знати, що він сказав. Знай, що в останні дні наступлять времена тяжкі. Ібо люди будуть самолюбиві, сребролюбиві, горді, надмені, злоречиві, родителям непокорні, неблагодарні, нечестиві, недружелюбні, непримирительні, клеветники, невоздержані, жестокі, не люблячі добра, предателі нагли, напіщені, більш сластолюбиві, нежели боголюбиві, імеючи вид благочестія, сили же його отрекшися, такових удаляйся. Дорогі мої брати і сестри, я так читав це місце, і воно мені прийшло, і думаю, ми мало своїм дітям, нашій молоді, розказуємо, до чого ми підійшли вже, до чого ми приближаємося з кожним днем. І не раз з цього місця ми чуємо, брати висловляють, що в нелегкий час ми живемо. Браті і сестри, все міняється, все воно до чогось підходить, і воно підійде. Браття мої, сестри, і як печально, як хтось не буде знати, і в оцей час щось настане. Хотілося, браття мої, сестри, щоб ми могли зробити
який то вивод із цього слова, яке ми чуємо. Щоб зробити який то вивод, дорогі мої, а його можна. А його можна. Ми згідні всі, я думаю, з тим, що з кожним часом все стає тягше і тягше. І ми відчуваємо себе слабше і слабше. І от є одне ще місце, я коротко його прочитаю, тому що перший брат забирав часу трохи більше, і я вже прочитаю тільки це місце, це ми читаємо. Іова, 22 главі, і читаю 21 вірш, і нижче пара стишків. Що тут сказано? Це вже нам і дітям нашим. Нам сказано. Будьте уважні. Зблизься з ним. І будеш спокійний. Через це прийде к тебе добро. Прийми із уст його закон, положи слова його в серце твоєму. Ось такий совет, таке гарне місце. Браті і сестри, чи він не для нас? Я думаю, да. Для мене першого. Знаєте, в якійсь тривозі, в якійсь, знаєте, переживаннях, як ми чуємо, зараз по світі є і скрізь, сьогодні може в одному місці, а завтра може бути в другому. Одне із сім'ї сьогодні, завтра може бути другий. Але ось тут такі слова в заключенні, які я прочитав, зблизься з ним. Браття мої, сестри, чи це потрібно? Чи ви б могли б дати якийсь, хоч коротеньким одним словом? Браття і сестри, чи потрібно нам зблизься з нашим Господом? Ближче бути. Ви знаєте, як то добре? Дитині мали бути радом коло мами або коло тата. А як десь трошки видалилася крик, плач, тривога, правда? А як радом, спокій, бо тато або мама радом. Браття і сестри, нехай би Господь допоміг. Моє бажання, мої цій коротенькій такій проповіді, я ще прочитаю записки, які поступили. Ми молитви будемо йти до нашого Господа. Але я хотів, щоб в нас була така нужда спільна, отака суцільна, з'єднана, браття мої, сестри, щоб нам зблизитися з нашим Господом і відчути в собі, відчути спокій. Спокій. А спокій може бути тільки тоді, коли з нами є наш Господь і ми є з ним. Алілуя! Слава йому! Дорогі мої брати і сестри, нехай Бог з'єднає нас в такій нужді, в такій просьбі, браті і сестри, тому що нелегкий час ми живемо, я ще підчеркую. Ми не знаємо, що може на завтрашній день статись, але ви знаєте, коли ми з нашим Господом, коли Він є з нами, дорогі мої, то нам не страшно і на воді, і в огні, і де б ми не були, браття і сестри, легко з нашим Господом, нехай Він нас благословить і поможе в тому. Читаю записки.